вечір, друзі! Вітаємо вас на першому каналі «Контрольний поєдинок» національної збірної України та Литви. Ми з вами в Харкові на стадіоні «Металіст». Тож, перша зустріч головної команди країни під орудою Мирона Маркевича. Зараз буде дуже цікаво постежити за тим, от як же підготувалася наша збірна після доволі тривалого і дуже цікавого, насиченого подіями різноманітними тренувального збору, який розпочався 17-го числа, збору, який відбувався під Харковом у селищі Високому на тренувальній базі футбольного клубу «Металіст». Це все дуже цікаво, детальніше, коли вже розпочнеться матч. Зараз капітани обох команд Андрій Шевченко і також його колишній партнер, друзі, по серії А, колишній партнер Андрія Томас Данілєвичус, який зараз виступає в Ліворно, і головний арбітр цієї зустрічі щойно були на ваших екранах. Харків готовий до цього матчу. Ви знаєте про те, що одразу після завершення поєдинку вже завтра почнеться те, нещодавно очікували, знову з'явиться в нас новий газон на харківській арені. Почнуть його стелити саме завтра, після завершення матчу. Завтра вже зранку розпочнеться нова епоха харківського стадіону. Скажу саме так. Зараз, друзі, дуже цікаво. Хочеться вже нарешті побачити команду Мирона Маркевича в дії. Щодо стартового складу українців, відмічу, що незважаючи на велику кількість новачків, сьогодні з'являється на футбольному полі серед новачків лише один – це Коноплянка. Коноплянка, який заслужив під час збору довіру. Ну, пам'ятаємо про те, що вже один спаринг відбувся проти Охтирського «Нафтовика». Так от сьогодні Євген Коноплянка вийде на футбольне поле у стартовому складі. Вже раніше викликався, але сьогодні саме дебютує у воротах збірної України Олександр Горяйнов. Але про все це давайте трішечки пізніше. Зараз про стартові склади обох команд. Тож розпочинаємо традиційно з гостей. В воротах збірної Литви 12-й номер Гедріус Арлаускіс. Номер 4-й – Відас Алундеріс, колишній гравець, до речі, харківського «Металіста». Знову завітав Алундеріс до Харкова. 15-й номер – Арунас Клімавічус, Маріус Тенкявічус під номером 23-й. 7-й – Рамунас Ралавічус. 14-й – Кестусіс Івашкевічус. 17-й – Домінікас Галкевічус. 8-й – Вігаутас Лукша. 18-й – Арвідас Новіковас. 11-й – Дарвідас Шернас і 9-й номер, як я вже казав, капітан команди Томас Данілєвічус. Головний тренер збірної Литви Раймондас Жутаутас. Наші співвітчизники, збірна Україна розпочинає перший матч під орудою Мирона Маркевича у наступному складі. В воротах 12-й номер Олександр Горяйнов, 4-й Анатолій Тимощук, 5-й Дмитро Чигиринський, 7-й капітан, знову капітан команди Андрій Шевченко, 8-й Олександр Алієв, 9-й Олег Гусєв, 10-й Артем Мілевський, 14-й Василь Кобін, 17-й Тарас Михайлик, 19-й Євген Коноплянка, 23-й Руслан Ротань, головний тренер команди Мирон Маркевич. І про бригаду арбітрів. Головний арбітр Станіслав Сухіна з Росії. Йому допомагають Тихон Калугін та Антон Авір'янов. Четвертий арбітр – наш українець Дмитро Жуков. Ще раз нагадую, ми з вами в Харкові на стадіоні «Металіст». М'яч на лівому фланзі, щойно з м'ячем був Євген Коноплянка, який відпасував на Кобіна. Кобін – прострільна передача. Одразу намагаються українці заволодіти ініціативою. Стосовно новачків почав я вже розмову. Можна було очікувати, що сьогодні з'являться у стартовому складі на перших вже хвилинах або Ощипко, або ж Польовий. Ну, відмічу, що Ощипко травмувався, так само, як і Яковенко. На жаль, сьогодні вони не мають змоги зіграти. Перший момент, перший небезпечний епізод біля воріт Горяйнова. Центр захисту збірної України, як ви розумієте, сьогодні Дмитро Чигиринський та Тарас Михайлик. Чигиринський, який у спаринг-матчі проти «Нафтовика» відіграв повний матч. Тоді, до речі, за різною тактичною схемою діяла збірна України. Звичайно, той спаринг-поєдинок не є надзвичайно показовим, але дуже цікаво, наскільки різноманітно тоді діяли українці. Варто відмітити, що в першому таймі Кобін, наприклад, грав на правому фланзі захисту, вже у таймі другому діє він в лінії півзахисту, ніби демонструючи власну універсальність. Ну от стосовно універсальності, взагалі дуже багато українських гравців, оце така відмінна риса збірної Мирона Маркевича, дуже багато універсальних футболістів.
Удар від воріт. Арлаускіс. Щодо сьогоднішнього суперника, щодо збірної Литви, литовці, незважаючи на те, що шансів особливих на них не було, аби потрапити на чемпіонат світу, проте в своїй групі вони дуже багато цікавого встигли зробити, особливо на початку. Дві перші зустрічі, уявіть собі, перемога над Румунією з рахунком 3-0. Зараз за епізод, коли в центрі поля порушення правил. Дивимося ще раз, порушення правил проти Кобіна у підкаті, доволі неприємному підкаті діяв. Нові Ковас. Але, як то кажуть, заграли цей епізод. Все. З м'ячем Чигиринський. Чигиринський, якому дуже непросто було діставатися через проблеми зі сполученням з Барселони, але все ж таки абсолютно без запізнення. Чигиринський зумів таки трішки іншим маршрутом, але до селища Високого все ж таки дістатися. Зараз м'яч в центрі поля, і що тут варто відмітити, давати грати, давати контролювати м'яч сьогоднішнім суперникам не можна аж ніяк. Ось так з центру поля не надто масовано зазвичай атакують литовці, але вони здатні однією-двома передачами дуже швидко діставити м'яч до штрафного майданчика суперника. Тому зараз потрібно, дуже потрібно діяти надзвичайно уважно Анатолію Тимощуку, який сьогодні у стартовому складі, Тимощук, який не грав у фіналі Ліги Чемпіонів, Тимощук, який, на жаль, не зумів покласти до своєї скарбнички ще один європейський трофей, але думаю, що зараз в нього є свіжість, і незважаючи на те, що лише в понеділок він приєднався до нашої національної команди, зараз повний він сил для того, аби провести сьогодні хороший матч. Коноплянка. Грав на Артема Мілевського, але тут доволі надійно. Зараз порушення правил на лівому фланзі, доволі надійно діє Станкевичус. Штрафний удар розіграли литовці, абсолютно нічого небезпечного. Універсальність гравців збірної України, тут самі розумієте про те, що от питання, де сьогодні буде діяти той же Кобін, який може закрити і правий, і лівий фланг, який може також діяти і в півзахисті небезпечно. Андрій Шевченко пробиває по воротах і вперше рятує свою команду Арлаускіс. Короткий пас, партнери побачили відкритого Андрія, який вміло прискорився у штрафному майданчику і завдав прицільного удару по воротах. Давайте в повторі. Але також не ловив гав Арлаускіс. Абсолютно не було вже шансів завадити нашому капітану Станкевичусу пробити по воротах. Андрій Шевченко удару завдав. Але голкіпер відпрацював на належному рівні. Тарас Михайлик на Олександра Гуряєва. Усі відмічали, що доволі насиченим і дуже приємно насиченим був цей перший тренувальний збір української команди, окрім обов'язкових і дуже приємних для журналістів таких подій, як день відкритих дверей тренувальної збірної. Мирон Маркевич зараз перед вашими очима. Так от, дуже цікавими були ті речі, які відбувалися саме у дні відпочинку. Команда встигла завітати до гольф-клубу, що під Харковом. Ну, там, звичайно, сперечатися з Андрієм Шевченко було дуже складно. Великий шанувальник гольфу Шевченко, і там шансів партнерів фактично не залишав. Ну, але, звичайно, все це жарти. Варто відмітити, що не лише Мирон Маркевич, а й Семен Альтман, Юрій Калітвінцев, Олександр Хацкевич відзначали, що дуже важливо створити позитивну атмосферу в команді і дуже важливо створити позитивний настрій для подальших виступів. І от зараз, коли лише перші товариські зустрічі, з перших же матчів потрібно входити в форму для того, аби матчі наступні вже після, і навіть 2011 році, аби підготовка до Євро починалася саме тут і саме зараз. Побачив Артем Мілевський, що вийшов з воріт Арлаускіс, намагався перекинути голкіпера. Це не вийшло зробити, але задум доволі правильно. Там Новіковас помилився, і Мілевський одразу пробивав поворот. Удар від воріт. Бачите, в основному на лівому фланзі. Сьогодні закриває ліву бронь Василь Кобін.
технічний Коноплянко. Коноплянко, який дуже швидко увірвався в еліту українського футболу, зараз дісталося йому по догах. Ну, це цілком типове явище для гравців, які демонструють технічну гру, для гравців, які ось так вміють потримати м'яч. Та зараз Голландеріс Коноплянці по ногах заїхав. Дуже неприємний епізод на початку зустрічі. Не варто забувати, що це контрольні поєдинки. Звичайно, дуже хочеться, аби хорошу і не жорстку, не грубу гру демонстрували сьогоднішні суперники. Але ось вже вдруге. Дуже неприємний момент. Знову порушення правил. Штрафний удар небезпечний. Жовта картка. Жовта картка для цього разу вже. Для Івашкевичуса. Давайте повторю. Проти Андрія Шевченка. Ну, ви самі бачили, що абсолютно не м'яч. Грав Кестусі. Штрафний удар. Тут може по воротах вистрілити і Шевченко. І зараз травмований. Дуже хочеться, аби це було мікропошкодження, аби зміг наш капітан продовжити зустріч. Андрій Шевченко, який заявляв неодноразово, що для нього зараз є серйозна мотивація зіграти на Євро-2012, хочеться зіграти на високому рівні. Шевченко заявляє, що бачить собі сили. І от зараз з капітанською пов'язкою знову Андрій Шевченко. Відзначав Мирон Маркевич, що сам призначати капітана він не буде. Хоче, аби гравці обрали для себе гравця, який вийде на футбольне поле з капітанською пов'язкою. Як бачимо, знову Андрій Шевченко. Штрафний удар. Тимощук, Шевченко та Олександр Алієв біля м'яча. Алієв, який штампує у складі московського Локомотиву м'ячі забиті зі штрафного з регулярністю. Ну, там не лише зі штрафних, далеко не лише зі штрафних відзначається Олександр Алієв. Але це тема абсолютно іншої історії. Зараз Алієв біля м'яча. У стінці вже до гравців збірної Литви приєднався Анатолій Тимощук. Також Руслан Ротань пробиває Алієв і м'яч у стінці. 1-0, Олександр Алієв забиває. Олександр Алієв забиває перший м'яч для збірної України, яку тренує Мирон Маркевич. Хочеться подивитися повтор, а вищий удар в Алієва. Не обійшлося без помилки голкіпера, але дуже неприємний удар у Алієва. Удар з підкруткою, удар, який за просто шаленою траєкторією наноситься. І такі м'ячі, чайно реагувати на них дуже непросто. Здається мені, що намагався Орлаускій зафіксувати м'яч у руках, і це було його помилкою. Давайте у повторі. От він, розкішний повтор. Ні, намагався відбити м'яч, але бачите, не надто жорстко виставив руки в нас голкіпер. І як наслідок контакту з рук до м'яча не вистачило для того, аби перевести м'яч бодай на кутовий. В підсумку м'яч від стійки залетів у сітку воріт. 1-0, Україна попереду. Красивий видовищний епізод, неприємний постріл від Алієва і одразу змушений капітулювати Орлаускіс. 1-0, Україна виходить вперед. Звичайно, як прийнято казати в таких зустрічах, рахунок – це не головне. Але якщо зважити на те, що наступні офіційні матчі ми будемо проводити вже на Євро-2012, тому такі контрольні товариські зустрічі, рахунок також. Про рахунок також потрібно пам'ятати. Ну і тим паче в Харкові зараз це дійсно відбувається. Ви знаєте, як в Харкові вболівають. Сьогодні, я думаю, підтримка збірної України, вона гарантована. Василь Кобін біля м'яча. Кобін знову на лівому фланзі. Грає на партнера. Дмитро Чигиринський переводить м'яч на фланг правий. Не просто було зупинити цей м'яч. Підсумку до м'яча дістався. Все ж таки в цій ситуації Олег Гусєв. Гусєв, який також нарешті повернувся у великий футбол після 8 місяців відновлення. Зараз Гусєв одразу виходить на футбольне поле у стартовому складі. Наскільки вистачить сил у київського динамівця, будемо спостерігати. Кобін підстрахував партнера. І з м'ячем спокійно, без проблем заволодів Олександр Горяйно. Доволі активним Данілєвичу зараз є попереду. Данілєвичу дуже старається, але поки що серйозної підтримки від доволі, до речі, номінально, підкреслюю, потужної лінії півзахисту збірної Литви він не отримує. І Лукша, і Новіковас, і Івашкевичус поки що надійно прикриті. Непростий був початок зустрічі, але зараз таке враження, гра збірної України заспокоїлась. Тут головне почати грати у свій футбол. Що таке футбол Мирона Маркевича, ви знаєте. Це мінімум браку,
Це надійна гра в центрі поля, звичайно, пам'ятаючи про оборону. Ну, але при цьому команда Мирона Маркевича завжди любила тримати м'яч. І, звичайно, от дорожити кожним м'ячем, грати надійно в центрі. Потрібні гравці середньої ланки. Тут завжди в нас останнім часом була проблема стосовно атакувальних півзахисників. Зараз бачите, в якій формі перебуває. Олександр Алієв з'явився у команді Яковенка, який, я ще раз нагадую, травмований. Знаєте про те, наскільки може виразно грати, наскільки впевнено може діяти Коноплянка. Звичайно, маловато поки що досвіду, але досвід – це така справа, яка може взятися лише після того, коли ти граєш саме на високому рівні, тому зараз от для Коноплянки саме такі нагоди є. Ще раз повторюю епізод, коли Олександр Алієв красивим ударом відкрив рахунок у цій зустрічі. Розігруватиме цей стандарт Климавічус. Знову аут з лівого флангу. Горяйнов. Гусєв. Зрізається м'яч, там в основному в газон зіграв Тарас Михайлик. Самі розумієте, наскільки важливими є сьогодні фланги. На лівому, як бачимо, грає Василь Кобін. На правому Олег Гусєв. І, звичайно, от вони багато в чому мають допомагати центральним півзахисникам. А саме Коноплянці, який ну, в основному також в цій зустрічі діє зліва. Але цілком зрозуміло, що Коноплянка буде відтягуватися також в центр, аби допомагати Алієву. Ну і, звичайно, універсальність Андрія Шевченка, який буде, якщо не виходитиме справлятися середньою ланкою збірної Литви. Тимощуку, Коноплянці та компанії, думаю, що і Шевченко, і Мілевський будуть обов'язково допомагати власним хавбекам. Зараз Гусєв. Гусєв діє проти Лукши. Небезпечна передача, м'яч у штрафному майданчику. Відбувається від Новіковаса удар по воротах, але цей постріл блокується. Як бачите, українці володіють м'ячем, але поки що великими зусиллями ми не атакуємо. Порушення правил. Зараз проти Артема Мілевського. Знову груба гра, доволі це неприємно. Климавічус залишив без м'яча Мілевського. Щоправда, є одне маленьке в лапках «але». Це було зроблено з порушенням правил. Знову Олег Гусєв. Передача на Мілевського. Мілевський в один дотик. Одразу Мілевський бачив, куди грав. Зіграв на правий фланг. І, звичайно, тут також без порушення правил не обходиться. Цього разу фол з боку Лукши. Фол проти Андрія Шевченка. Як глибоко грали наші два форварди, Мілевський та Шевченко. Думаю, ви мали змогу оцінити. Кобін, небезпечна прострільна передача. Ось такі простріли, вони є дуже важливими, адже високі центральні захисники збірної Литви, їм буде вельми непросто справлятися з серйозними, такими підкрученими передачами у виконанні збірної України. Що відбувається зараз? Олександр Алієв робить дубль після того, як зряче, ну дійсно майстерно, справді по-капітанськи зіграв Андрій Шевченко, який опинився на лівому фланзі, знову ніби демонструючи, власну нев'янучу універсальність. Оцінив ситуацію, там суперник дозволив це зробити. І Шевченко просто виклав м'яч на ногу Олександру Алієву. Алієв, який вже робить дубель у цій зустрічі. Ще раз нагадую, перший м'яч Алієв забиває на 11-й хвилині. Незворушний Мирон Маркевич. Перший гол був, я нагадаю, забитий саме на 11-й хвилині. Андрій Шевченко, який пас? Провал захисників. Алієв прискорюється, залишає суперника ні з чим. Тут дозволяє спокійно Новіковас, півзахисник, віддати передачу Шевченкові. Лівою ногою Шевченко по м'ячу, який вже виходив за межі поля, зумів блискавично віддати пас. Ну і, звичайно, такі передачі реалізовує Олександр Алієв, вважаючи на те, особливо в якій формі він зараз перебуває. Дуже впевнено, ми вже попереду з рахунком 2-0. 11 та 17 хвилини Олександр Алієв забиває два м'ячі. Ну що ж, все це дуже приємно, але не потрібно зупинятися. Дуже цікаво побачити, як буде діяти збірна Україна протягом усього матчу. Хочеться побачити цілісну картину. Коноплянка на лівому фланзі. Знову і знову лівим флангом. Коноплянка сам вже потрапив до штрафного майданчика, пробив по воротах. Тут неприємний рикошет.
після удару Руслана Рутаня, але Арлаускіс забирає м'яч у руки. Рикошет неприємний, але особливої сили після цього удару вже не було. Скандування на трибунах «Україна-Україна» поки що набагато більш активніший в контексті атакувальних дій саме лівий фланг нашої команди. Тут дуже спокійно грає Дмитро Чигиринський. Боротьба проти Данілєвічуса. Дуже грамотно зіграв Олександр Алієв під час другого забитого м'яча. Зумів не бігти він на м'яч, щоправда, там ніхто особливо і не заважав, на м'яч, який був спрямований від Андрія Шевченка, таким чином зробивши рахунок у цій зустрічі 2-0. Артолій Тимощук на правий фланг. Правим флангом поки що просто вдається стримувати атакувальні дії збірної Литви, а от вся гострота виходить саме через фланг лівий. Новочигринський. Перед ним Кобін, яке рішення прийме гравець Барселони. Чигиринський на партнера. Знову-знову через правий фланг. Особливо Литва поки що не пресингує. Ще щось схоже на пресинг нас використовує Лукша та Новіковас. Абсолютно тут нічого не виходить. От лише зараз м'яч забрали у коноплянки. Підкаття Анатолій Тимощук і фіксує такі порушення правил в цьому епізоді з боку Чигиринського Станіслав Сухіна. Штрафний удар, метрів 40 до воріт. Надійно, дуже надійно. Молодчина Горяйнов. Зараз проти нього намагається тут доволі жорстко відіграти. Не намагався це зробити Ландеріс. Нічого в нього не вийшло. Дуже спокійно діяв Горяйнов. Так от, як ви знаєте, 25 числа зіграємо ми. Вже граємо сьогодні з збірної Литви у Харкові. Довгоочікуваний матч. 29-го поєдинок. Зараз, бачите, неприємний доволі епізод. М'ячик з відскоком летів, але Горяйнов встиг згрупуватися. 29-го числа поєдинок у Львові проти Румунії. Далі 2 червня матч в Осло проти Норвегії. 11 серпня зустріч Україна-Голландія, 3 вересня матч Польща-Україна. Поєдинок двох господарів Євро-2012. Одним словом, доволі насичений графік. У 2010-му планується 9 матчів, у 2011-му році 12. Одним словом, велика кількість спаринг-поєдинків. Це дуже приємно, адже ігрова практика вельми потрібна. Зараз, коли багато молодих гравців, зараз, коли в команді відбувається дуже важливі процеси, коли Мирон Маркевич лише будує дійсно свою збірну України, зараз потрібна саме ігрова практика, як бачимо, вона є. Це тішить. Кутовий удар. Новіковас. Лівою ногою. Небезпечно, не дозволяють пробити. Допомагає центральним захисникам, грає по гравцю Артем Мілевський. Коноплянка. Ставши вже фірмовим дриблінг 19-го номера збірної України Євгена Коноплянки. Це ще раз момент, коли забивався другий м'яч, передача Шевченка, набігання Алієва і без шансів для голкіпера пробиває Алієв по воротах. Ну, десь приблизно з 20-ї хвилини вже щось схоже на атакувальні дії починає з'являтися у збірної Литви, з'являється буде якась активність. Зараз Мілевський на лівому фланзі, хороший підкат, своєчасний підкат проти Новіковаса. Поки що Шевченка та Мілевський особливо не пресингують Клімавічуса та Станкєвічуса, які щойно намагалися розіграти комбінацію. М'яч був спрямований на правий фланг захисту збірної України, але фол нападів в підсумку зафіксував арбітр. Анатолій Тимощук на Дмитра Чигиринського. Тимощук відзначив, що незважаючи на те, що дуже складний в нього сезон був, незважаючи, знову ж таки, на велику кількість трофеїв, так, поразка у фіналі Ліги Чемпіонів, але ж, друзі,
як самі розумієте. Чемпіонство в Німеччині, а також стати володарем кубка. Це дорогого коштує, але незважаючи на те, що величезні зараз питання стосовно того, де буде продовжувати свою кар'єру Анатолій Тимощук, сам Тимощук відзначає, що для нього найголовніше, зараз акцентує він свою увагу на тому, що потрібно провести цей збір зі збірною України, що дуже хочеться Тимощуку відіграти на належному рівні у матчах національної команди. Зараз концентрований він саме на цьому. Шевченко знову відтягнувся фактично до центру поля. Відпасував на Тимощука, але там суперники розібралися. Ну, виходить чергова атака литовців. Тут немає офсайду, виходить з воріт Горяйнов і дуже надійно грає, вибиває м'яч здалеко за межі поля. Перший поєдинок, до речі, сьогодні не лише для Мирона Маркевича, а й також для Жутаутаса. Раймонда Жутаутас сьогодні теж дебютує на чолі збірної Литви. Боротьба на лівому фланзі. От що означає підстраховка і от що означає стиль гри команд Мирона Маркевича. Кожен грає на команду. Олександр Алієв зараз відійшов фактично до власних воріт і свою справу зробив. Білецький дуже красиво переводить м'яч на правий фланг. Хороший підкат, але не відзначити дії Мілевського не можна, все бачив. Він відчував, що прискориться зараз Алієв. Алієв також діяв за класикою жанру. Одразу прискорення, щоправда, тут не відмітити дії Станкевичуса не можна. Що приємно, так поки що збірна Литви не відчуває здатності грати на рівних. Але от що найголовніше, коли навіть м'яч не попереду у збірної України, що радує око? Радує те, що і Алієв, і Шевченко, і Мілевського можна побачити біля воріт Горяйнова. Це робиться не для того, аби просто пововтузити м'яч біля штрафного майданчика збірної України. Це робиться для того, аби буквально однією передачею зробити пас на того, хто залишається на чужій половині поля. Якщо там Алієв або Мілевський, то дуже надійно прикривають їх і роблять свою справу попереду. Той же Коноплянка, той же Кобін, який грає на фланзі. Одним словом, все це дуже красиво. Передача у виконанні Алієва, найактивнішого гравця поки що у цій зустрічі. Можливо, не так багато видовищних моментів, але що найприємніше, відчувається задум Мирона Маркевича, відчувається те, що команда грає тактично грамотно і намагається усе зробити для того, аби вже перший поєдинок запам'ятався. Андрій Шевченко. Шевченко. От показова ситуація. Шевченко на лівому фланзі захисту. Івашкевичус зіграв на лівий фланг. Зараз навіс, небезпечно. Вибиває м'яч. Робить це Василь Кобін, який опинився зараз на позиції центрального захисника. Анатолій Тимощук не дозволяє пробити по воротах. Здається, це Новікова збув. Але зумів його удар заблокувати. Анатолій Тимощук. Це Алкевичус, так. 17-й номер збірної Литви. Олександр Горяєв. Улюбленець харківської Торсиди. Ну, ви знаєте, що за домовленістю з Мироном Маркевичем пропускає цей тренувальний збір Олександр Шовковський, який залишається під прицілом наставників національної команди. Дикань, П'ятов та Горяйнов. Зараз три голкіпери. Тимощук.
Кобін. Знову на Анатолія Тимощука. Ну це вже буде хоч щось схоже на пресинг. Виконання збірної Литви, але лише на фланзі. От зараз, коли з м'ячем Горяйнов, абсолютно нічого, Новікова, Шернас, абсолютно ніяких неприємностей зараз не завдають голкіперам. Аліїв зумів втримати м'яч, зіграв на Мілевського, проти того доволі жорстко діяли, але на думку арбітра без порушення правил. Атака лівим флангом. Може бути небезпечно, там забігає Данілєвічус. І передача виходить точною Горяйнов. Це Олександр Горяйнов. Хочеться подивитися повтор, розібрати цю ситуацію. Вийшло, а лівим флангом продертися таки до воріт Горяйнова. Шевченко на Мілевського. Вихід 4-3. Це бачить Мілевський, широко грає. Короплянка у штрафний майданчик. Пас не проходить. Ну, можливо, не надто вдало вийшла передача від Мілевського. Дивимо ще раз повтор. Ралавічус. Удар по воротах відбувся. Але очікував на такий перебіг подій Олександр Горяйнов. Відбив м'яч доволі надійно. Відбив м'яч на партнера. Ще раз нагадую. Україна-Литва. Контрольна зустріч нашої головної команди. Рахунок 2-0. Дубель Олександра Алієва. Алієв відзначався на 11-й хвилині зі штрафного і на 17-й після передачі Андрія Шевченка у штрафний майданчик. Потім, пам'ятаєте, забігання Алієва, чіткий удар по воротах не врятував Арлагоскіс. Абсолютно не врятував. Галкевичус. Це дуже надійно, все це читається Тарасом Михайликом. Хіба тут не було порушення правил? Арбітр вважає, що ні. Удар по воротах і знову Горяйнов. Останні декілька хвилин багатенько дозволяємо ми робити збірній Литви. От і зараз шанс для того, аби Івашкевичу прикластися по воротах. Цей шанс був. Був час підібрати, як кажуть, ногу, завдати сильного удару. Так удар відверто не вийшов по центру. Але знову ж таки, потужність була, так не було точності. Але Олександр Горяйнов не хибить і свою справу робить. Клімавічу зараз спілкується з Артемом Мілевським на штрафний удар на правому фланці. Одразу обігрався Кобін з Мілевським. Це Гусєв, так, був Гусєв. Зараз м'яч у штрафному майданчику, там Шевченко, але розряджає ситуацію центрбеки литовців. Бачите, свято футболу сьогодні в Харкові для усіх вікових груп. Арон Деліс, колишній гравець Металіста, виконав невдалу передачу. Свою справу, знаєте, Короплянка робить на лівому фланзі. Є дуже активним. От і зараз Короплянка. Його дриблять. Дивиться, кому віддати. Точна передача на партнера. Кобін. Ротань. Чигринський. Перевід м'яча на фланг правий. Цей пас проходить. Передача проходить, порушення правил було. Було проти Олега Гусєва. Все правильно. Спочатку втратив позицію, не надто вдало зіграв на перехопленні. Хоча, будемо відвертими, цей м'яч мав перехоплювати Ралавічус. Але все це завершилось тим, що і м'яч він не перехопив, і до того ж Гусєва підштовхнув. Штрафний удар. Звичайно, Чигринський у штрафному майданчику. А відбувається в нас удар по воротах і знову хвилюється Арлаускі. Знову хвилюється, на цьому атака не завершується. Алієв. Алієв, проти нього одразу двоє. Галкевичус і Новіковас. Давайте ще раз у повторі.
Хороший удар по воротах, доволі несподівано для багатьох, адже була нагода виконати навісну передачу, але це Олександр Алієв. Робив, я гадаю, він це правильно, в принципі, позиція дуже непогана і черговий раз продемонстрував або хвилювання, або якийсь мандраж, не знаю, зустрічі проти України Орлаускас. Знову втримати м'яч йому не вдалося. Національний партнер Федерації футболу України – відкрите акціонерне товариство «Укртелеком». Сучасні телекомунікаційні послуги. Ще раз нагадую, збірна України перемагає збірну Литви з рахунком 2-0. Це жовта картка для Алієва. М'яч у центрі. Ну от зараз, до речі, варто сказати, що на правому фланзі там відкривався Галкевичус. Ну і шанси на те, аби отримати м'яч в нього були. Не встигає Коноплянка. Анатолій Тимощук. Ралавічус. Гусєв закриває фактично усю праву бровку. Його можна побачити не лише попереду. Його можна побачити біля власних воріт. Звичайно, Гусєву складно. Звичайно, не просто відновившись після такої травми, яка в нього була. Але зараз таке враження, що він вже готовий. Це щоб вистачало в нього сил. Небезпечно, дуже неприємний момент. От зараз то якраз фланги діяли далеко не найкращим чином. І Гусєв, і Кобін свої позиції втратили. Не втрачає своїх позицій лише Олександр Горяйнов, який порався після удару Галкевичуса. Знову повторю, дозволили таке. Українці пробити Галкевичусу по воротах. Хоча і Михайлик, і Руслан Рутань намагалися цей постріл заблокувати. Кутовий. М'яч у штрафному майданчику. Тут Тимощук. Хороший підкат, але передача таки відбувається. Знову Горяйнов. Дозволили Данілевичусу пробити. Останні хвилин 10 доволі зухвало себе попереду поводить збірна Литви. Так Україна контролює ситуацію, але вже хочеться побачити більш гостру гру попереду. Знову штрафний удар. М'яч на лівому фланзі. Думаю, що тут вже Андрій Шевченко буде виконувати стандарт. Все правильно, притримував. Ландеріс притримував Шевченка. Ні, саме Алієв. На Шевченка. Але демонструє в нас Станіслав Сухіна, що потрібно повторити процедуру вводу м'яча зі штрафного. По свистку демонструє Сухіна. По свистку варто виконувати цей стандарт. Алієв! Передача на Шевченка. Шевченко намагався таки зупинити цей м'яч, але в нього на нозі там буквально знаходились двоє захисників збірної Литви. І також Лукша, який відійшов допомогти бекам. Тому все це завершується ударом від воріт, який виконує Орлаускас. Ще раз дивимося у повторі. Артем Мілевський. Анатолій Тимощук. Пас низом. Хороша дуже передача. Алієв.
Останні хвилини таке враження, що ледь не персонально діє проти Алієва Галкевичус. Кобін. Можна перевести м'яч на правий фланг, там очікує на передачу Олег Гусєв. В центрі поля, тут спокійно дуже грає Анатолій Тимощук, але на думку арбітра так і з порушенням правил. Тимощук діє проти Данілевичуса. Давайте простежимо, чи дійсно це було так, але, як на мене, доволі суперечливий епізод. Дісталося Кобіну, а я скажу вам про те, що преміум-спонсор національної збірної команди України – страхова компанія «Княжа». От накульгуючи, все ж таки підводиться Кобін. Дуже б не хотілося, аби зазнав травму Василь Кобін. Одразу лікарі збірної України зараз будуть робити свою справу. Шевченко за бокової лінії. Принципи фейерплею дії. Шевченко на суперника віддає м'яч. Все, в нас гра поновилася. Санкевичус на правий фланг. Слава Богу, все гаразд. Кобін готовий повернутися до гри. Пошкодження не було серйозним. Зараз накрутив таки. Дуже впевнено увійшов у штрафний майданчик. Шернес, ну а це вже фол і, знову ж таки, дуже неприємний груб. Шернес. Проти нього відіграли українці чисто. Тут дуже багато залежить від арбітра. Дуже хочеться, аби не випустив хід зустрічі, перебіг зустрічі зі своїх рук Станіслав Сухін. Подивіться, як діяв Лукша проти Тимощука. От Тимощук з м'ячем. І Лукша прямою ногою, звичайно, він не встигав зіграти у м'яч, тому діяв точно у ноги Тимощука. На другому поверсі Андрій Шевченко виконує скидку. Пас неточний, хоча там, можливо, варто було прискорюватись коноплянці. В моменти, коли Шевченко, ви, думаю, це помічаєте, в моменти, коли Шевченко відходить до центральної зони, коноплянка одразу займає позицію фактично форварда. Він зі свого лівого флангу зміщується ближче до Артема Мілевського. «2-0, друзі. Я нагадую, дубль Олександра Алієва. 11 та 17 хвилини. Перше правим флангом Мілевський. Таке враження, що до флангових атак України вже звикли. Литовці зараз, от питання атакувальних центральних півзахисників, це знову питання номер один. Так, є Алієв. Так, ви знаєте, що Алієв в якій формі зараз перебуває. Звичайно, активним є Коноплянка, але, в принципі, Коноплянка більш фланговий гравець. Тому от зараз, звичайно, дуже хотілося б, аби на полі був Яковенко, але, на жаль, через об'єктивні причини, через травму він сьогодні не зіграє. Небезпечно може бути, але передача відверто не виходить. Через лівий фланг не зумів завадити Гусів Шернесу виконати передачу. Зараз знову перехоплення. Без порушення правил Ралавічус. У штрафний майданчик Горяйнов спокійно читає гру, виходить з воріт і вперед. Вперед одразу на лівий фланг. Коноплянка. Намагався один в один обіграти, в підсумку м'яч у нього забрав Алон Деріс, але настирний Коноплянка, по-спортивному нахабний Коноплянка, таки до останнього зіграв і змусив таки сфолити, таки не витримали нерви у досвідченого Алон Деріса, не витримали. І біля м'яча Шевченко, дивимось повтор, все правильно робив Коноплянка, так зараз сміливо пішов вперед, м'яч у нього суперник забрав, але не виключився з боротьби. Відчувається дуже серйозне бажання у Коноплянки грати. Відчувається, що горять очі, і зараз от дуже показовий момент. Алієв та Шевченко біля м'яча. Гострий кут, але Шевченко з Алієвим тут можуть вигадати дуже небезпечне щось. Усім вирядом демонструє Шевченко, що він не пробиватиме.
Так відбувається удар по воротах від Далієва, рикошет і кутовий. Алієв. Як розіграли м'яч красиво. Українці, Шевченко фінтить. Зря чи грає на Тимощука. Отже, Тимощук у штрафному техніку демонструє. Такий це від дриблінг на швидкості від Тимощука. Дуже хороший розіграш стандарту. Тимощук. З правого флангу. Навісна передача. Красиво! Чугринський пробивав. Зараз варто забувати. Але ось тут скільки сьогодні лажав. На початку зустрічі голкіпер, зараз вирушив він після того, як, здавалось би, абсолютно з вбивчої позиції пробивав Олег Гусєв. Дивимось, передача Анатолія Тимощука. Він бачив, він робив передачу таку, з якою було легко пробивати Чугринського. Чугринський такий удар завдав. Момент на цьому не завершується. Скидка Коноплянки, але там дуже непроста була траєкторія м'яча. Роплянка таки передачу зробив, але зараз прискорюється. Це, здається, саме Лукса був. Але продертися до воріт Вігаутасу не дозволили. До цього часу Олендеріс не може заспокоїтись, спілкується з Андрієм Шевченко. Коноплянка вирізав м'яч на Шевченка. Алієв. Знову Андрій з м'ячем. Капітан у штрафному майданчику. Намагався поміж двох гравців суперника віддати в розріз передачу Шевченка. Не вийшло. О, зараз уважніше. Молодець Горяйнов. Виходить з воріт. Тут доволі суперечлива скидка у виконанні Тараса Михайлика. Але Горяйнов підстрахував. Знову Михайлик. Тут прилив. От тепер вже блискуча гра. Нічого не скажеш, просто чудово. На лівому фланзі. За м'ячем Артем Мілевський. Тримав він передачу від Коноплянки. Мілевський. Кобін. Алієв. Можна перевести м'яч вже на правий фланг. Одну хвилину в нас додає до першого тайму Станіслав Сухіна. Гусєв. Гусєв. Не вдалося. Не вдалося Шевченкові приборкати цю передачу. Отже, тут, знаєте, на вибір грають українці попереду. Тут декілька варіантів фактично в кожній атаці. Різноманітні схеми атакувальних дій намагаються використовувати підопічні Мирона Маркевича. Не все виходить, але ніхто їх не гарантував, що у першому товариському матчі одразу буде все виходити. Тим паче, що й суперник у другій половині зараз... Хороший епізод такий, не просто і арбітру також. Так от, литовці також діють набагато більш організованіше. Наприкінці тайму штрафний удар. Ну і все. Лунає свисток, відіграли половину зустрічі, завершився перший тайм. Дубль Олександра Алієва, 11 та 17 хвилини. Був доволі непоганий футбол. З нетерпінням очікуємо того, що буде після перерви.